Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так я роблю розклад на кожен день. І зараз про середу. Меркурій – покровитель бізнесу і всього, що пов'язано з торгівлею, інтелектом, комунікаціями, логікою, наукою і письменницьким мистецтвом. Середа – це день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерство, організовувати шлюб. Подорожувати краще на захід, а носити зелене. Меркурій не любить тих, хто обманює, лінується вчитися, краде та хитрує. Більше спілкуйтеся з друзями та родичами в цей день. Добре навчатися грі на музичних інструментах, наприклад, та читати духовну літературу. Любі друзі, я вас усіх щиро благодарую за те, що ви досі зі мною, за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші підписки. Бажаю всім, щоб ваша щирість повернулась до вас тисячеразово примноженою. Тим, хто хоче дізнатися більше про мої послуги або знайти мої контакти, заходьте в опис. А я починаю. Зараз я витягну плюс та мінус дня. Дві карти для кожного знаку зодіака і, звичайно, одну карту, котра розкаже про кармічну подію в цей день. І так я починаю. Овни, привіт! Для вас плюс дня, мінус дня. І, звичайно, карма. Ну, любі друзі, дивіться. Двойка жезлів як плюс, да, це завжди, в принципі, про вибір. Двоєчки – це завжди про вибір. І в прямій позиції ця карта каже про велике бажання досягнути мети. Але може бути у вас розчарування, да, коли виходить щось не так, як вам хочеться. Тож цей день, можливо, хтось з вас буде очікувати результати вже від вкладених зусиль. Можливо, будуть зміни, наприклад, на роботі, да, або фінансовій сфері. В плюсах іноді люди кажуть, дивно, да, тут за цією картою іноді може бути навіть розлучення. І в чому тут плюс? Тому що через кризи йде оновлення в ваших сферах. Да? Колись, можливо, ви зробили невірний вибір і так далі. І зараз ви будете знову стояти перед вибором. Можливо, будете шукати іншу роботу, другу роботу, наприклад, да? Або буде головна робота і якийсь там підробіток і ще щось. Тож, якийсь вибір ви все одно будете робити, да? Залишатися там, де є в мене, да? Або тягати з собою два жезла, або обрати один, котрий мені приносить насправді задоволення і йти за ним. Тут про це, любі друзі. І дивіться тепер, в мінусах сімка жезлів. От, сімка жезлів перевернута. Це про те, що зараз вам час відкинути сумніви і діяти, да? Але в мінусах, якщо ви не розберетеся в ситуації, якщо ви не будете тут реально оцінювати свої сили, тоді нічого може і не вийти, розумієте? Якісь, тобто вашої перемоги, да, можна тоді в цей день не чекати. Тож, розберіться. Тобто зі своїми сумнівами, розберіться зі своєю невпевненістю в собі. Да? Сімка – це і як карта, і переможця, але іноді ця карта каже, коли людині треба зробити якусь, скажімо так, паузу. Да? І це, бачите, і це може бути, тобто надмірна якась діяльність перевернута. Ви можете просто наробити чогось не того, те, що вам не треба, розумієте? Тож в цей день не треба кудись поспішати. І ще, дивіться, що у вас буде? У вас по кармі розібратися, да в чому? Ви сфокусовані, скоріш за все, на минулому, на тому, що ви втратили десь якийсь час, або з кимось, або в якихось відносинах, або на якійсь роботі, наприклад, да? Ви думали, гадали, що там буде вам підвищення, ще щось, але в цей день вам можуть сказати, що, ну, вибачте, да, ми будемо з вами скоро прощатися. І вам треба перефокусуватися на те, що у вас є, на ті ресурси, котрі у вас є, на ваші досягнення, котрі вже є, да, а не лізти на якусь нову гору. От,
Тож, любі друзі, будь ласочка, прокачайте свій внутрішній світ. Дякую, Овни, і далі для тельців. Тельці, привіт, давайте для вас подивимося плюс-мінус цього дня і, звісно, карму. І так, плюс, мінус, і вам карма. Ну, дивіться, в плюсах, да? Пустельник, але перевернутий. В такій позиції карта може казати про те, що ви позбудетесь, можете або викрити якесь лицемірство, якусь людську підлість, да, або позбудетесь таких людей зі свого оточення. В плюсах у вас, коли ви, наприклад, були тривалий час в нерішучості, да, а сьогодні ви подивитесь, ви зрозумієте, де у вас були якісь помилкові погляди стосовно якоїсь ситуації або стосовно когось. Тобто в плюсах у вас в будь-якій ситуації пустельник – це людина, котра нікуди не поспішає, розумієте? Вона завжди підсвічує, навіть в день, да, він з ліхтариком, щоб побачити суть ситуації. Не просто, знаєте, побачити якусь підступну людину, да, і зрозуміти, да, ти підступна, ти мені, ну, там, щось заважаєш, да, мені не подобається це. Але нащо, треба зрозуміти, нащо така людина прийшла в ваше життя? Або чому? Можливо, у вас ще щось недопрацьовано всередині, да? Можливо, ви себе навіть десь там не дуже, да, поважаєте. І від того приходять негідні люди або такі ситуації травмуючі, скажімо так. Але все це задля духовного розвитку. Четвірка мечів. Дивіться, і це в мінусах, любі друзі. Хоча четвірка мечів – це про спокій, да? Про якусь стабільність і обережність. Тож, дивіться, в цей день в мінусах, скоріш за все, буде надмірна така обережність, коли людина, знаєте, дуже насторожена, тому що за цією картою може бути таке, да? Що ви будете боятися зробити навіть якийсь крок, ще щось і так далі. Тож, це буде вам заважати. Да? Спокій – це чудово. Пустельник – це теж людина, котра, в принципі, да, він більш-менш в балансі знаходиться, розвивається, постійно над цим працює. Да? Але не застрягайте в такому стані. Знаєте, іноді люди кажуть… Все, я все поклав, оце все я поклав на Всесвіт, там, або на Бога, або на когось, і людина сама нічого не робить, розумієте? Вам цього не потрібно, ви все одно повинні… прикладати якихось своїх зусиль, щоб вийти з такого стану. Просто не зависайте, як то кажуть, да, в таких якихось, знаєте, не дуже приємних для себе емоціях. Тому що тут у вас по кармі, да, загублена душа, карта. Можливо, у вас всередині є якийсь біль, да, від того, як з вами хтось несправедливо, на вашу думку, поводився. Да, можливо, вас зраджували такі люди. Можливо, зараз ще людина є в вашому житті, але вона вам в плюсах виходить, да? Людська підлість. Чому? Тому що ти просто зависла в такому стані, тобі треба вийти, треба з повагою віднестися до своїх втрат, до свого душевного болю і дозволити собі одужати. Одужання можливо, розумієте? Але, знаєте, як не треба от за цією картою, да, за четвіркою, не треба одягати маску, да, і не треба себе обманювати, що в мене все стабільно, стабільно страждати, це вас ні до чого не призведе, розумієте, за цією картою, якщо ви тривалий час вже не можете самі себе витягнути, да, з такого стану, зі стану занепаду, тоді вже зверніться до когось, да, і до спеціаліста, котрий вам саме і допоможе. Дякую, любі друзі. І далі для близнюків. Близнюки, привіт, давайте для вас плюс-мінус цього дня, плюс-мінус. І карма, звичайно. Ну, пустельник, чудово. Це про духовний розвиток. Можливо, ви знайдете в цей день в плюсах. Або вчителя духовного знайдете, наставника можете знайти. Да? Ну, в принципі, карта каже, в плюсах у вас буде мудрість. В плюсах у вас буде помірний такий ваш стан, коли ви не будете, знаєте,
реагувати, да, надмірно емоційно на будь-які події, розумієте, в цей день. Це пустельник людина, котра завжди дивиться в суть ситуації. Чому прийшла така ситуація? Що, чому мені треба зараз навчитися від цієї ситуації, розумієте? Або який досвід я можу взяти, якщо не можу позбутися ситуації, або ще щось. Тобто тут людина приймає все життя, людина розуміє, да, що все це задля мого розвитку. Тут про пошук вищого, скажімо так, вищого духу, да? Карта каже, в плюсах у вас буде практичність, можливо, знаєте, така повільність навіть, обережність, самопізнання, звичайно, мудрість, інтуїція. Якщо вам треба буде допомога в цей день, ви можете її отримати. Знову таки, або від такої людини, да, можливо, це якийсь коуч, ще хтось. От. І дивіться, в мінусах двойка пентаклів, це така тривожність всередині, знаєте, сумніви, багато сумнівів, бути, не бути, робити, не робити. Да? У людини відсутній внутрішній баланс. Це вам буде, бачите, в цей день заважати. І ще, любі друзі, дивіться, тут ця карта все ж таки каже про одинака. А ця карта каже по кармі, що ти хочеш безумовного кохання, да, гарних відносин серед людей, де б ти не був. Можливо, ти не хочеш кохання, але ти можеш хотіти якоїсь співпраці, да, ну, нормального спілкування. Хочеш поруч людину, з котрою тобі буде комфортно, буде порозуміння. Але за цією картою, дивіться, вам треба подивитися на оточення своє. Скоріш за все, хтось знає про таке ваше бажання, да, відчуває його, і вами можуть тут маніпулювати вашим бажанням бути з кимось, да. Ну, або кохання це, я вже сказала, да, не буду повторюватись. Тож, дивіться ще, дуже важливо, ця карта не каже, що в вашому житті не може бути і не буде безумовного кохання, але саме зараз вам треба на якесь оточення звернути все ж таки увагу, просто щоб вас тут не дурили. Дякую, любі друзі, і далі для раків. Раки, привіт! Давайте для вас подивимось плюс-мінус цього дня. Плюс. Мінус. І, звичайно, карму. Ну, в плюсах помірність, да, звичайно, за цією картою ви повинні знати, що ви під захистом вищих сил. Будь ласка, в плюсах у вас дипломатичність. Якщо вам треба гроші, вам хтось може допомогти, да. Будьте оптимістичні. Тримайте у всьому рівновагу, щоб не відбувалося. Тоді ви зможете або новий союз для себе започаткувати, да, якусь людину зустріти, або якісь для себе отримати вигідні все ж таки умови. Можливо, зустріч з людиною, наприклад, з філософським складом розуму. Да? От. Тож, для вас саме краще зараз покластися на волю Бога, як то кажуть, і дозволити подіям пройти. Знову, да, нагадую, будьте дипломатичні і спокійні в цей день. А дивіться, імператор – це в мінусах. Да? Це такі, знаєте, енергії керівника, отак я скажу. Да? Це людина, котра все контролює. Тобто тут все ж таки про раціональність, а вам кажуть, довіряй Богу, довіряй вищим силам. Да? Це не означає нічого не робити. Але... знаєте, як прибрати пальчика з прицілу, розумієте, з курка. От, просто дозволити ситуації йти. Ви захочете, можливо, впливати в цей день, або, можливо, хтось буде впливати. В мінусах може бути інша людина. Знову таки, це людина з якимось статусом. Ну, я не можу сказати, що вона погана, ця людина. В прямій позиції це чудово, це захисник навіть інтересів. Але імператор – це та людина, котра все контролює, розумієте? Тож вам треба... понизити свій контроль в цей день, да? Намагатися не впливати, знаєте, як не домінувати, да, в якихось, над кимось, наприклад, або хтось, можливо, буде намагатися на вас повпливати, розумієте? Але дивіться, у вас по кармі, да, можливо, така людина прийде в ваше життя і...
Можливо, ви, ну, ця людина може бути, знаєте, можливо, і не дуже такою душевною, да, або якоюсь там, ну, хвостиком віляти, да, ця людина, ну, така серйозна може бути, надмірна, серйозна, і ви можете то сприйняти, як вам якийсь мінус, да, що людина холодна або ще щось, але ця карта каже вам за кармою в цей день зустріти саме людину. Тут про споріднені душі, розумієте? Тут про те, що вам треба все одно з кимось об'єднатися. Але, бачите, я зрозуміла, дивіться, вам не треба думати, в мінусах буде, якщо ви все перекладете на таку людину, розумієте? Ви тут повинні поділити якусь справу, да? Чим би ви не займалися, вам треба поділити і спрямувати разом з людиною в одну сторону. От, а тут... Коли приходить такий імператор в наше життя, да, ми можемо лапки доверху і сказати все-все-все, ти сам все вирішиш, розумієте? Тоді це буде в мінусах. Дякую, раки, далі для левів. Леви, привіт. Давайте подивимося плюс-мінус цього дня для вас. Плюс, мінус і карма. І карма. Ну, дивіться, любі друзі, в плюсах король жезлів, да, спілкування, можливо, навіть з якоюсь владною особою. Король жезлів, можливо, це, ну, владна або людина з влади, да, вона не несе для вас якоїсь безпеки, просто вона може бути не дуже, наприклад, там, чуттєвою, чутливою, да, тобто може бути така суховата, скажімо, але людина, але це справедлива людина, скоріш за все, це чоловік, от, і дивіться, або в цей день вам в плюсах, да, буде у вас те, що ви зрозумієте, що чогось досягнути в цьому житті, то треба для того попрацювати все ж таки. Да? Навіть якщо у вас є така людина, ваш друг або знайомий, котрий може вам чимось допомогти, але ви зрозумієте, будь ласка, що якийсь все одно шлях, навіть в допомозі, да, вам треба буде подолати самим. Тоді буде успіх. В мінусах четвірка кубків, надмірна втома. Четвірка кубків може ще казати про те, що ви, знаєте, тут будете, ну таке, ще ви не відійшли від якогось минулого, да? Неважливо, яким воно було, іноді надмірні гарні навіть емоції, вони так само виснажують, розумієте, і людині потім треба якийсь час задля того, щоб вона могла зцілитися. І в такому стані, в мінусах, ви можете просто втрачати якісь можливості, ви їх не побачите, да? Ви їх пропустите, або не буде у вас ресурсу внутрішнього. Начебто я хочу все вирішити, але краще, щоб хтось за мене щось зробив, да? Можливо, буде такий стан. От, і дивіться, про минуле знову такі. Ви тут Янгол Троянд. І ця карта каже про те, що ви сфокусовані, да, і ви застрягли десь на тому, що ви втратили. Можливо, якісь відносини, а вже, можливо, якісь втратили можливості. Да? Або ви можете втратити в цей день і на тому застрягнути, але вам по кармі відпустити. Все, що ви не побачили, просто беріть з того досвід, да? Просто аналізуйте і розумійте, що у вас в руках ціла ще троянда, і ви можете ще тривалий час, вона може вам приносити задоволення, да? Але вам треба прибрати, ну, перефокусовочку зробити, да, з цієї втраченої пілюстки на цілу троянду. Дякую, любі друзі, далі для дів. Діви, привіт, давайте для вас подивимося, дві карти, плюс дня. Мінус дня. Так, і... Боже. І карма. Я просто, я чого сміюся, тому що, ну, любі друзі, так плюс-мінус, ви знаєте, дуже багато у кого випадає саме в плюсах, саме такі, ну, якісь важкі випробування. Ну, можливо, і не важкі, да, але мінуса, ну, по факту. Але я та розумію, для чого, просто іноді. Добре, зараз розкажу. Дивіться, у вас в плюсах паж мечів, у вас в плюсах зустріч з людьми, з котрими ви не хотіли б зустрічатися, з неприємними для вас людьми, розумієте? А в мінусах у вас вибір, якийсь вибір. В мінусах у вас, знаєте, можливо, надмірна закоханість. В мінусах у вас щось нове. Можливо, новий союз або ще щось. Да? А чому воно в мінусах? Я не розумію.
Ну, тому що, да, ви будете хотіти якоїсь справедливості. В мінусах, можливо, ви будете сконцентровані не на тому. Надмірно можете розслабитися, да? Ви можете думати, що тут ви когось зустріли, да? І ви будете думати, можливо... Дивіться, можуть бути різні ситуації. Для когось це відіграється як «я хочу бути з цією людиною», наприклад, але хтось буде поруч і заважати. Але у вас кармічне випробовування в цей день по кармі вам прийняти саме таких людей, розумієте? Тут в мінусах, якщо ви підете просто в якісь відносини, да, якщо ви будете бігти, да, до когось там, або ігнорувати таких людей, а вам треба їх не ігнорувати, або з кимось об'єднуватися там і з ними боротися. Вам не треба боротися. У вас сьогодні по кармі прийняття. Ви повинні зрозуміти, що такі люди є взагалі люди на землі і в вашому оточенні, да, їх дуже багато всюди, котрі сприймають це життя взагалі не так, як ви. Вони взагалі не так дивляться на це життя, розумієте? І вам треба це прийняти. Тоді ви зможете будувати якісь нові стосунки в цей день, да? Це буде вас відволікати, це вам буде якимось чином заважати. От, звісно, да, ви хочете своєї справедливості, можливо, я хочу, да, там бути... Ну, тобто, тут ваше бажання бути з кимось, можливо, і буде вам заважати. Ви будете сконцентровані на якійсь своїй внутрішній справедливості, але зараз не про справедливість, а про ваше прийняття. Ви повинні прийняти точку зору інших людей. Це не означає з ними, ну, тобто, це не означає, що ви повинні казати, так, я тебе підтримую, або ще щось, да? Або ви приймаєте це як для себе правду або істину. Ні. Але це точка зору інших людей. Вони так само потрібні для чогось цій системі, розумієте? І вам з цим треба попрацювати. Дякую, любі друзі. І далі для Терезів. Терези, привіт. Давайте для вас подивимося карти на цей день. Плюс дня і мінус дня. І тепер... Боже. І тепер дивіться. Ага. І по кармі. Плюс дня. Король жезлів. Да, дієва людина. Можете робити якісь важливі кроки. Будете щось вирішувати, можливо, з якимось королем жезлів. Да? Це людина все ж таки зі статусом, з якимось статками своїми, з досягненнями. От, людина... До речі, дуже гарно може до вас відноситися, да? Дружня буде налаштована до вас, готова вам навіть допомогти або порадою, або грошима. Можливо, ви комусь будете, да, допомагати, і повірте, це вам колись аукнеться великими плюсами. От, дивіться, для когось тут може бути гарна новина про спадщину або про якісь фінанси, да? Що от вони скоро прийдуть. Якась, можливо... ситуація закінчиться для вас справедливо та благосно. Можливий успіх тут в задуманому, да, то, чого ви хочете. А от в мінусах, дивіться, як цікаво, а в мінусах зірка. І коли це в мінусах, це можливо, знаєте, про... самообман, або, можливо, у вас з'явиться якась навіть зіркова хвороба, знаєте? От, але ще в мінусах ця карта – це про підлість, крадіжки, егоїзм та зраду, розумієте? Тож, будь ласка, якщо ви хочете самі, дивіться, якщо це навіть не про вас, якщо ви в цей день не отримаєте для себе свого статусу, да? Або навіть якщо ви його отримаєте, слідкуйте за своїм его. Розумієте? Тому що воно вам буде спотворювати ваш подальший розвиток. Вам по кармі в цей день, да, десь себе відстояти. Бачите, король жезлів, да, він готовий, звісно, своє королівство, да, свій трон захищати. Тож вам буде дана сила, але, будь ласка, без надмірного цього, да, коли ви переможете або коли ви взагалі станете на свої ноги. Тобто ви в цей день повинні стати на свої ноги. Ви повинні навчитися самі, скоріш за все, себе захищати або принаймні знати... і мати хоробрість до когось звернутися, якщо ви не можете. Але все одно ця карта каже про те, що тобі час стати дорослим, час кріпенько стати на свої ноги. Сила тобі буде дана, да? Просто без надмірності, розумієте? Дякую, любі друзі. І далі для скорпіонів. Скорпіони, привіт, давайте для вас подивимося дві карти на цей день. Про що вони розкажуть? Плюс дня і мінус дня.
Ну і тепер карма. Ну, дивіться, в плюсах чудово, будете вирішувати якісь фінансові питання, да? Тут успіх буде в фінансовій сфері, вдача, можливо, в новій навіть справі, да? Це коли ви там щось розпочали і у вас раз, і одразу якась сума намалювалася. Карта каже про щастя, про тріумф, влада, слава, вигідний альянс, можливо, побудуєте в цей день. В принципі, карта ця взагалі каже про фінансовий добробут. От, але в мінусах сімка мечів. І це карта крадія. От, перевернута, вона каже про обмани, можливі якісь неприємності. Може, це будуть такі, знаєте, злі язики, наговори, інтриги, плітки, да? Тому що ви, скажімо так, у вас все чудово виходить, інші люди це бачать, да? В них нюх, і вони не можуть не хотіти, навіть якщо це люди з вашого оточення. Не всі, повірте, хочуть, щоб ви були щасливі, щоб ви розвивалися. Да? От, у більшості людей, знаєте, спрацьовує це як теорія крабіка, да? Коли ну, я тут варюся і тобі не дам вилізти, да, з цієї кастрюлі, тому що а чого це ти будеш жити, а я буду помирати, розумієте? От, тож будьте обережні, тут можуть плани у вас ну, все ж таки порушитися. Да? І ще. Не будьте надмірно впевнені в собі, бо це вас може призвести в цей день до нестабільності. Розумієте, якщо ви думаєте, що ніхто вам не може зашкодити, то повірте, да? Хтось може, тому що по кармі, дивіться, по кармі за цією картою хтось готує на вас якийсь напад. Це не обов'язково фізичний, да? Але ця карта закликає вас бути, по-перше, обережними, приготуватися, да? Ви повинні знати, як ви себе будете захищати. А по-друге, ця карта каже, ти з кимось ділишся своїми таємницями або планами. І ці люди цього не поважають. Вони вже готуються використати твої таємниці тобі в шкоду. Тобто, скоріш за все, ваші таємниці вже розпотякали, розумієте? Тож, будьте обережні, любі друзі. І далі для стрільців. Дякую. Стрільці, привіт! Давайте для вас подивимося на цей день. Плюс дня, мінус дня, ну і тепер карма. Так, ну дивіться, любі друзі, кармічна карма, карма і карма, да? У вас точно буде карма. Цей день кармічні, туз мечів каже про кармічні події. Туз мечів – чудова карта, вона каже про добробут, успіх, перемога, сила, радючість, нові, можливо, будуть захоплення, да? Тут взагалі про владу над іншими людьми. Ви будете керувати обставинами. Можливо, для когось це буде про народження дитини, ну або дізнаєтесь про це, або народження нової ідеї. Да? Карта каже, що в плюсах буде вам виповнити якісь ділові справи зайнятися, або виповнити якусь паперову роботу, котра в подальшому принесе вам ну, якийсь свій статок. Да? В мінусах п'ятірка жезлів, можливі суперечки, обман, небезпечна якась конкуренція. Да? От, тут, можливо, навіть хтось може подати на вас в суд, тож, будь ласка, не давайте себе втягувати, тому що тут по п'ятірці люди можуть з вами конфліктувати тільки для того, щоб конфліктувати, щоб забрати у вас вашу енергію, щоб забрати у вас вашу вдачу, відтягнути вас від вашої мети, від вашого щастя, розумієте? Тож, будь ласка, не давайте себе втягувати, тому що, ну, може бути підстава, да? Людина там вас трошки хлопне, тобто вас можуть провокувати, розумієте? А потім ви не втримаєтесь, тому що це про емоційність, розумієте? Ви будете на емоціях в цей день, але ж не обов'язково, да? Тобто в плюсових, тобто вашу емоційність можуть використати в шкоду вам, вас можуть розвести на емоції, да? Ви якось відреагуєте і на вас подадуть в суд, ну, наприклад, да? Можуть засняти вас, ще щось, тобто тут про якусь підступність, будьте обережні в цей день. От, і дивіться, вам по кармі, да? Відродитися, у вас щось може відродитися, якщо, наприклад, у вас був занепад у відносинах,
відносинах, в бізнесі там ще щось, то щось в цей день, якщо ви, звичайно, дозволите, да, у вас може відродитися з попелу, або ви самі, да, ваша емоційність, можливо, ваші перемоги, ваше бажання перемагати або бажання жити в добробуті, ви можете просто відновитися, у вас може відкритися друге, п'яте, десяте дихання. Тож дозвольте це собі. Дякую, любі друзі. І далі для козоріги. Козоріги, привіт, давайте для вас подивимося плюс-мінус цього дня. І так, плюс, мінус і, звичайно, карма. Так, любі друзі, ну дивіться, в плюсах паж пентаклів. Паж – це, знаєте, людина, котра або навчається, да, можливо, ви зрозумієте, що вам час, ви чогось не знаєте, вам час, ну, або підвищити кваліфікацію, або просто самі будете шукати якусь важливу для себе інформацію, да, котра вам допоможе, можливо, нові гроші, да, заробити. Фактично, в цей день ви можете так само отримати, як якісь підробітка, да, підробітка зіров, ну, ладно, розумієте, якісь нові гроші можуть до вас прийти, да? Не обов'язково велика сума, але це як те, що ви раніше не отримували, наприклад. Тож, або ви будете тут спілкуватися з людиною, можливо, він студент, не ви, да? Можливо, ця людина, не, ми зараз кажемо, не простать, да? Це може бути жінка, чоловік, але ця людина, можливо, чомусь навчається і може з вами поділитися важливою для вас інформацією. Тож, паж пентаклів – це все ж таки про задоволення, да? Про грошову винагороду за щось, ну і про якісь гарні новини, про ваші побутові питання. А в мінусах, бачите, сімка мечів – це карта крадія. Сімка мечів каже про те, що з одного боку, да, у вас можуть бути нові можливості в цей день відкриватися для вас, може бути успіх, да? І бачите, ця карта підтверджує, що ви можете знайти необхідну для вас інформацію. От, якщо ви будете робити нові спроби подолати якісь нагальні труднощі в цей день, тоді буде все успішно. В мінусах, дивіться, в мінусах вам не треба нікого дурити. Якщо ви будете когось дурити в цей день, це буде мінус, нічого не вийде. Якщо будете розбовтувати свої якісь плани, нічого не вийде, розумієте? Якщо будете розказувати, скажімо так, якісь таємниці свої в мінус, тут вам треба, знаєте, тут надмірна емоційність буде вам так само в мінус, тому що, щоб ви в цей день не робили, з якихось певних причин вам треба прораховувати кожен крок, тоді буде у вас в плюсах, розумієте? Тож, коли ви кудись будете поспішати, да, в цей день, ви можете щось десь загубити. Крадіжка не обов'язково, що у вас хтось буде щось красти, ви можете просто щось десь самі загубити, розумієте? От, і дивіться, любі друзі, вам треба перефокусувати свою увагу, ви сконцентровані на чомусь, що ви втратили. Наприклад, ви втратили час, да, коли ви там не навчалися чомусь, або навчилися і тепер то не використовуєте. Але то все марно. Вам треба перефокусувати себе саме на той час, котрий у вас є, і почати його раціонально планувати і використовувати. Тоді буде, звичайно, у вас плюс у всьому. Дякую, любі друзі. І далі для водоліїв. Водолії, привіт! Давайте подивимося для вас дві карти на цей день, плюс, мінус, так, ну і карма. Ну і карма, любі друзі, ага, шістка кубків, дивіться, перевернута в плюсах. Шістка кубків каже про те, що в плюсах у вас буде тут оновлення одразу, можливо, в декількох сферах життя. Можливі зміни в житті та роботі, да? Але вам треба відпустити якесь минуле, тому що вам тут все ж таки може заважати старі почуття якісь, або старі звички можуть вам заважати відчути оцей смак сьогодення, да, коли ви все ж таки просуваєтесь вперед. Карта каже, що в плюсах для вас буде почати
життя з чистого аркушу, або принаймні в якусь сферу, да, для себе оновити. А тепер дивіться, в мінусах тройка мечів – це душевний біль, розумієте? Якщо ви будете в ньому і далі знаходитися в такому стані, да, то, звичайно, вам буде важко. В мінусах надмірна емоційність, в мінусах помилки за недостатку уваги. І в мінусах, звичайно, можливо, знаєте, вас хтось поранив, і ви все ще намагаєтеся триматися або повертаєте до себе то минуле, да? Можливо, була якась зрада, можливо, хтось ваші відносини заводив третю особу. І це не тільки про кохання, да? Можливо, ви з кимось співпрацювали, і людина вас, ну, як ви вважаєте, зрадила. Тобто, все одно якось зробила вам боляче, любі друзі. Тож треба все це вже відпускати. В мінусах у вас буде ще неможливість прийняти правильні рішення в якійсь ситуації, де ви є, да? І тут знову таки, бачите, вам по кармі. Працюйте з минулим, відпускайте. За цією картою, да, не риторичне питання таке, можливо, тобі самому самій вимісти цей мотлох вже час зі свого життя, скільки ти будеш страждати, да? Але до своїх страждань, до пораненого серця все ж таки треба відноситися за цією картою з повагою, да? Тут загублена душа карта, розумієте? Тож, любі друзі, вам треба віднестися з повагою до своїх страждань. Що це означає? Це означає, якщо ви самі не можете, то тоді в час звернутися до спеціалістів, котрі вам допоможуть зцілитися, відпустити, зрозуміти, для чого були ті ситуації, да, і якось вас, ваш стан полегшати. Тож, любі друзі, час виходити зі стану жертви, скажімо так. Дякую. І далі для риб, риби. Привіт, а давайте для вас подивимося на цей день. Плюс дня, мінус дня. О, Боже, і карма. І карма, любі друзі. Ну, дивіться, плюс, зірка, да, в плюсах – це про мудрість, про духовний розвиток. От, про інтуїцію, виповнення бажань, досягнення мети може бути, да, або знаходження якоїсь істини в цей день. І дивіться, на жаль, духовний розвиток буде в мінусах, це перевернута карта, і тут так само про обман, про зраду і про підлість. Але все це для трансформації, для духовного розвитку. Десятка мечів в мінусах, да? Це такий душевний біль, розумієте? Десятка мечів, тимчасова зупинка в справах, падіння у прірву нещастя, нестабільна ситуація або на роботі, або вдома. Можливо, ви дізнаєтесь, що вас зрадив хтось, дорогий вас, да? Це може бути хтось з друзів, хтось з вашого оточення, але в мінусах, да, якщо ви будете все ж таки застрягати в такому стані, вам по кармі молитися. Ця карта, в принципі, вона, да, каже, як вона звучить, назва така, що молитва за загиблими, але в неї значення більш ширше, да? Тож, коли ви знаєте, загиблі для нас люди, котрих ми просто прибираємо зі свого життя, котрі нас зраджують, да, ми вважаємо, що вони для нас вже їх нема, да, в нашому житті. І то самий кращий спосіб, щоб це пережити, молитися. Не обов'язково вивчати якусь молитву взагалі, просто заспокоїти себе, да, ви можете наговорювати якісь мантри або ще щось, да, але тут молитися треба за душі і за свою так само, і усіх вибачати. І саме це допоможе вам духовно розвиватися і знайти ту саму істину, да, і бути мудрішими в цьому житті. Любі друзі, я бажаю вам самого всього найкращого. Якщо вам потрібні мої психоезотеричні послуги, ви знаєте, де мене шукати. До побачення, з повагою, Софія.